Війна на Донбасі, євроінтеграція, пенсії, комунальні тарифи. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко відповів на запитання журналістів з найактуальніших. На сьогодні тем головні тези з інтерв'ю політика. Далі. Ірина Анатольовича, рівень зарплат та пенсій в Україні найнижчий в Європі. Чи здатна Європа, чи хоче, захоче Європа прийняти до своїх лав Україну? Ну, з таким рівнем зарплати пенсії. Ну, нам чітко сказали, що вони нас не приймуть, тому що з нашим грузом проблем, з корупцією, з недосконалим законодавством, з економікою такою, з боргами. Ну, кому ми потрібні? Ми повинні, перш за все, відновити у себе нормальне існування держави з усіма складовими. Це державні інститути повинні працювати, це верховенство права, це економіка повинна працювати, це, ну, звісно, припинення війни. А потім вже ставити питання про європейську перспективу. Трошки про на іншу тему хочу ще поговорити, на політичну тему. Не так давно утворилася ваша опозиційна платформа «За життя». Як нова політсила, ви об'єднали частину партії «За життя» та частину опозиційного блоку. Чи допускаєте ви, можливо, в майбутньому, що до вас долучаться ще інші опозиційні партії чи політсили? Насправді об'єднання було вимогою наших виборців, тому що вони не розуміли, чому політичні сили, які мають єдину ідеологічну базу, вони працюють окремо. І вони конкурують практично між собою. І це була нагальна вимога нашого виборця. І ми пішли на зустріч, коли створювали єдину опозиційну платформу «За життя». На жаль, частина опозиційного блоку, яка орієнтована на бізнес, не підтримала це, пішли на відвертий розкол. Але те, що сталося, вони ж очікували, що рейтинг, який напрацьовувався в опозиційному блоці на протязі майже 5 років, він залишиться з ними. А люди зрозуміли от нашу дію, наш порив, те, що ми відповідали на їх запитання. Вони зрозуміли, що ми об'єднуємось. Об'єднання завжди добре. І рейтинг перейшов на опозиційну платформу «За життя». І я вважаю, що це правильно, тому що треба об'єднуватись всім, хто має єдину ідеологічну базу. Ірина Анатольовича, повертаючись до людей, найбільш незахищених, реальний прожитковий мінімум, він набагато вищий, ніж мінімальна пенсія. І велика частина нашого населення просто існує за межею бідності. Що робить? Абсолютно справедливо, тому що, ну, наприклад, з власного досвіду можу сказати, що коли їздив по країні, от ще 2-3 роки тому, і зустрічався з пенсіонерами, то вони завжди жили важко, і завжди було видно, що вони потерпають, там проблеми. Але коли сьогодні зустрічаюся з пенсіонерами, то ми бачимо перед собою вже голодних людей. Вони починають реально голодати, тому що космічні тарифи, високі ціни на ліки, збільшення цін на продукти харчування на 20%, все це, при тому, що пенсія практично заморожена, все це практично їх викидає з життя. Що робити? Треба піднімати пенсію, водночас контролюючи ціни. Тому що, коли в жовтні 2016 року уряд відмовився від державного контролю за цінами на товари першої необхідності, це була величезна помилка, і це спрацювало як спусковий гачок, коли почали піднімати ціни на всі товари, не тільки на першу необхідність, на все, на 20% піднялись ціни на товари, на продукти харчування, а пенсія там 20 або 4% піднялась. Тобто треба в комплексі і підняття пенсії, і контроль за цінами. Тоді це спрацює. Як бути з коштами в енергетичній галузі? І, власне, от багато ми говоримо про тарифи, і ви згадували про це, зокрема, і про закон, ініціатором якого ви виступили, де існує певний механізм, як можна коригувати цю ціну, ціну на газ. Хотілося б попросити вас трішечки роз'яснити цей момент. Дивіться, абсолютно проста ситуація. У нас країна видобуває 15 мільярдів кубів газу. Це державна компанія «Укргазвидобування». І собівартість цього газу сьогодні є 2,5 тисячі гривень. Це зарплата людей, які працюють, це труби, це розчини, це податки, це інвестиції на те, щоб збільшити видобування. Все це разом 2,5 тисячі гривень, 15 мільярдів, які по закону йдуть на населення країни. Минулий уряд почав це і продовжив, вони підписали меморандум з МВФ.
де зобов'язались підняти ціну газу власного видобутку, цього газу, до імпортованого російського. А при чому тут імпортований газ, забули сказати громадянам України, тому що по Конституції цей газ належить населенню України, як все, що добувається з надр. Вони підписали цей меморандум. Я був в такій же ситуації, коли працював міністром, 11-й рік, в нас працює програма МВФ. Приїжджають функціонери і кажуть, ми вам дамо кредит, але ви повинні підняти ціни на газ власного видобутку для населення на 30%. Тоді газ коштував 400-700 гривень за 1000 кубів, і населення його споживало, причому вистачало його всім. Я кажу, ми цього не будемо робити. Вони кажуть, чому? Ну, тому що, якщо людям підняти так ціну, то вони просто припинять сплачувати. І в нас буде криза неплатежів. А навіщо нам ваш кредит, якщо у нас буде заборгованість населення, яке поглине всі ці кредити? І ми зупинили програму МВФ тоді, тому що я зміг доказати на уряді, що нам неможливо піднімати ціни на газ. Ну, це абсолютно нелогічно. Тому що якщо людина повинна сплачувати більше 10% свого доходу за комунальні послуги, то вона припиняє сплачувати. Це світовий досвід. І в Данії, в Америці, у нас, в Росії завжди. Тому ми зупинили тоді програму МВФ. Сьогоднішній уряд на це пішов. Ну, попередній, сьогоднішній. І вони зобов'язались підняти ціну до ціни імпортованого газу. Як виходити з цієї ситуації? У нас є імпортований газ по 300 доларів і власний газ по 100. Тож 15 мільярдів теж самі. Як зробили Румунія, Болгарія, інші країни? Змішуються гази по паливному балансу, єдина ціна для всіх категорій. Абсолютно логічно. Роз'ясняємо людям, що от у нас є газ, є закупка газу, є власний газ, є єдина ціна, жодної корупції, для всіх єдина. Цієї ціни нараховуються субсидії, і ця ж ціна входить в хліб, цукор у всіх виробників. Тобто всі речі, які всі підприємства користуються газом, і це важлива складова для собівартості продукції. Тобто абсолютно зрозуміло. Тепер що робити з МВФ? Абсолютно чітко їм сказати, що ми не можемо повертати людей в енергетичну бідність. Якщо вони не згодні з цією позицією, припинити співробітництво і шукати інших можливості залучати гроші. Тому що МВФ має 92 програми в світі. 92 країни пройшли через співпрацю з МВФ. Це важлива річ. Вона іміджова, вона добра, про одну мову. Перше, це якщо додаток до коштів МВФ, і всі країни були успішними програми роботи з МВФ, тільки в тому разі, якщо на додаток до коштів МВФ йшли ще кошти з інших міжнародних фінансових установ. Ну, наприклад, Світовий банк, ЄБРД, там, інші банки. І країна залучала кредити там 50% від МВФ, а 50% від інших фінансових установ. Так ефективно і позитивно спрацювала країни Східної Європи, коли вони працювали з МВФ. Інші країни, які тупо слідкували тільки вимогам МВФ і не мали додаткового фінансування, в них в 33 країнах внаслідок співпраці з МВФ була різке погіршена економічна і соціальна ситуація, а в 8 країнах були революції. Ірина Анатольович, ще одне запитання дуже важливе, не тільки для присутніх тут, а для країни в цілому. Це питання свободи слова і наступу на свободу слова. Тиск на ЗМІ відчуває майже кожен засіб масової інформації. Когось підпалюють, когось ретельно перевіряє Нацрада, штрафуючи, а когось просто вимикають з ефіру провайдери на свій власний розсуд. От нещодавно телеканал NewsOne виграв суд у провайдера Ланет, і тепер вони мають повернути нас до ефіру, виключивши нас з 1 січня. Як, на вашу думку, потрібно вирішувати питання свободи слова? Ну, звісно, в нас немає прикладу в світі, коли б була цензура і зажим свободи слова, і країна була економічно ефективна. Тобто немає економічно ефективних країн, в якої існує жорстка цензура. Це приклад дуже багато по світу, але те, що сталося в нашій країні, звісно, коли
телеканал має власну позицію, ну, я маю на увазі, там людей запрошує, вони висловлюють позицію, яка відмінна від влади, а влада робить все, щоб закрити цей канал, або створити йому проблеми, або направити радикалів, як це було в випадку з телеканалом «Інтер», то це, безусловно, свідчення того, що влада боїться. Боїться правди. На завершення нашої розмови, трошки про особисте життя, хочу розпитати. У вас шестеро дітей. Як ви встигаєте? Де ви знаходите час на спілкування з родиною? І чи не жаліються ваші діти? Ну, як правило, у нас частково діти вже дорослі, мають власні сім'ї, але всі з'їжджаються в неділю. І тоді неділя – сімейний день, після обіду, ввечері, вечеря у нас спільна, і тоді є можливість поспілкуватись більше, ніж на тиждень. На тиждень – це практично робочий час і неможливо. От в неділю – це сімейний день. А де живуть? Живуть в Україні. Всі діти вчились в Україні. Київський політех, і НИАС, і університет Шевченка. Всі вчились в Україні і всі живуть в Україні. І взагалі, я вважаю, що якщо ти пропонуєш якусь реформу, от особливо реформу освіти, та на собі її, перш за все. От я приведу приклад. У мене малий вчиться в обичній, звичайній школі, 87-ма школа імені Довженка, отут Власіївський район. І я, коли привожу його до школи, провожаю, часто спілкуюся або з вчителями, або з директрисою, і я бачу, які в них є проблеми. Якщо б всі так робили, от звичайна школа, немає там жодних яких наворотів, але в цій школі, в Києві, немає вчителя англійської мови, вчителя інформатики, навіть фізрука з рука немає. Медсестри немає в школі. Ну, от до чого вони довели реформу? Так це в Києві. Це Київ, це центр міста. Є школа, яка, ну, мінімум, тут багато вчив учнів. І тому всі реформи на себе. На себе, от хай лікуються тут. Цей от виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Хай вчаться тут діти. От тоді будуть розуміти, що таке реформа.